Продовжую свій експеримент по саморобному препарату прилипачу з олії, який я зробив біокультури. По першому відео я показував капусту, тепер показую результат. Є деякі особливості. Коли підросла капуста, вона впитувала цю речовину. Зараз я її покажу. Ось вона, яку я наносив на листочки. Як бачите, результат є. Видно вон залишки того, що я наносив. Значить, вона впитується і тоді вже не так цікава цим білокрилкам. А от брокколі, як бачите, я перестав мазати і тут повно. Зараз я буду мазати її. Чомусь на брокколі такий ефект. Тут, де мазав, як бачите, на листочки немає. А на тих, де не помазав, є. Тобто і, бачите, листочок, де я помазав, немає. Де не мазав, є. Так, а на цій капусті более-менее нормально. Трошки є. І тут ще починають жити хижаки, паучки, які кінчаються білокрилки. Так, от брокколі показала себе таким чином. От деякі листочки вже не дуже білокрилка. Виходить, що треба мазати. Бачите листочок? Я помазав, на ньому немає. От як показував. Два листочки. Один помазав, другий ні. На одному білокрилки повно. А там, де впитався в листочок ця речовина, немає. Отак вона діє. Тобто діє не тим, що вона там прилипає, а тим, що вона впитується в рослину, тканину. Щоб ми не бризли на рослину, вона впитується. Тобто, якщо яди, то ми їх і їмо. І так ось ця речовина. Так вона виглядає. Прилипач з олії, біокультура. Я ще не спробував її, її можна розігріти до 40 градусів, і вона буде рідка. І наносити з водою. Ну це треба робити приспособу, тоді буде це простіше. Як бачите, працює все. Це дуже добре, навіть такого не очікував. Проникаючи в тканини рослини, білокрилка більше не хоче їсти її, розмножуватись. Брокколі